Цікаві факти. Ми не обирали війну, але ми прийняли бій. І сам Бог на нашому боці. Нам вистачить сил здолати ворога. Валерій Залужний. Ми знищимо всіх, хто зі зброєю прийде на нашу землю. Чи добровільно, чи за мобілізацією. Валерій Залужний. Сутність цієї війни полягає в тому, що якщо зараз ми не знищимо цього ворога, то будемо знищеними. Валерій Залужний. На жаль, герої вмирають. Вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців. Валерій Залужний. Те, що відбувається, і те, що ми тримаємося, це українські люди. Це український солдат і сержант, український офіцер, які щодня гинуть, калічаться, але тримають свої позиції. Валерій Залужний. Я довіряю своїм генералам. Я зовсім не думаю, що я тут найрозумніший. Я маю слухати і слухаю тих, хто в полях. Бо ініціатива саме там. Валерій Залужний. Мене дратує, коли кажуть, що контрнаступ розпочався повільніше, ніж очікувалося. Це не шоу, за яким спостерігає весь світ, на яке роблять ставки або щось іще. Кожен день і кожен метр даються кров'ю. Валерій Залужний. Наша перемога однозначно – це звільнення усієї окупованої території України. Вся територія має бути звільнена. Але цього замало. Україна як держава має зробити усе, щоб все, що відбулося і розпочалося 24 лютого 2022 року, ніколи не повторилось. Перемога для нас – це звільнена територія і потужні надсучасні боєздатні та, мабуть, дуже великі збройні сили України, які не дадуть РФ повторити те, що відбулося, і те, що відбувається зараз. Валерій Залужний. Нам усім важко, дуже важко, але вже ніколи не буде соромно. Єдність – наша головна зброя. Ми знищимо всіх, хто зі зброєю прийде на нашу землю. Добровільно або через мобілізацію. Тримаємо стрій. Перемога за нами. Немає правильних слів або відповідних моментів, коли мова йде про втрати. Бо це зламані долі конкретних людей, які для своїх рідних були цілим всесвітом. На жаль, герої вмирають. Вони отримують вічне життя і вічну славу. Залишаються нашим духовним орієнтиром. І прикладом для прийдешніх поколінь українців. Але їх більше немає для тих, кому вони потрібні живі.